Доброго вечора. В ефірі Суспільного телевізійний проєкт «Дебати Миколаїв». Щовівторка ми збираємось у цій студії, щоб обговорити соціально важливі теми, які турбують сьогодні суспільство. Тема сьогоднішньої дискусії – громадський контроль діяльності влади, конструктивна співпраця чи деструктивне маніпулювання. Відродження та створення громадських організацій в Україні припадає на кінець 90-х років з підвищенням активності громадянського суспільства. Новий поштовх цьому руху дала помаранчева революція, а потім революція гідності. Громадяни згадали, що джерелом влади в Україні є народ, і активно долучились до творення нової держави у добровольчих батальйонах, волонтерських організаціях та громадських недержавних об'єднаннях, які взялися контролювати владні інституції, їхню діяльність, прийняття рішень, бюджетні витрати тощо. Втім, незабаром цей контроль обернувся взаємними звинуваченнями. Влада звинувачує громадських активістів у деструктивній поведінці, дилетантстві та перешкоджанні в роботі. В свою чергу, громадські активісти звинувачують владу у закритості, у небажанні йти на конструктивний діалог та співпрацювати з громадськістю. Тож, чи можуть недержавні організації позитивно вплинути на роботу влади усіх рівнів, чи заважатимуть роботі держслужбовців? Саме про це ми будемо говорити сьогодні в нашій студії з нашими гостями. Я вам зараз їх представлю. Ігор Блажко, громадський активіст, та В'ячеслав Бонь, перший заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Доброго вечора. Чекаю від учасників дебатів аргументованих заяв та дотримання культури дискусії. Обійдемось без надмірних та шкідливих емоцій. Лише факти і переконливі аргументи. Конкретне питання, конкретна відповідь, конкретна ремарка. Шановні учасники, спершу я позначу, пропоную вам позначити свої позиції. В правилах першого раунду ви маєте 3 хвилини на озвучення своєї позиції. Опонент матиме можливість відреагувати, прокоментувати вашу позицію, а ви, в свою чергу, також можете висловити свою реакцію на його коментар. На вашу думку, чи повинні недержавні громадські організації контролювати діяльність органів влади, чи, можливо, їм не варто втручатись у процес роботи державної машини? Ігор, вам слово, будь ласка. Думаючи, що 28 років наша країна жила державна влада окремо, народ окремо, а в статті 5 Конституції формально було зазначено, що головним джерелом влади є народ. Тому моя позиція однозначна, що громадські організації, громадське суспільство повинно впливати на діяльність державних структур, на органи державної влади, для того, щоб допомагати їм нести якісь вдосконалення роботи, покращення соціально-економічного розвитку країни, покращення кадрової політики і таке інше. Тобто деструктив може бути лише в тому, якщо громадські активісти переслідують якісь майнові інтереси. А враховуючи закон України про громадське об'єднання, навіть законом заборонено, що громадське об'єднання чи громадська спілка повинна мати якісь майнові інтереси. Тому, створивши громадську організацію, маючи якусь філософію існування для цього, пропонують громадські активісти свою позицію, і на цю позицію повинні опиратися державні службовці, органи державної влади, і використовувати позитивне для того, щоб покращувати життя в країні. Добре, зрозуміло, дякую. Коментар, можливо, В'ячеслав? Та взагалі-то з більшістю сказаного погоджуюся. Добре. Тоді позначення вашої позиції. На вашу думку, я повторю питання, чи повинні недержавні громадські організації контролювати діяльність органів влади, чи, можливо, їм не варто втручатися в роботу державної машини? Ну, взагалі, як сказав пан Ігор, дійсно, в демократичній державі єдиним джерелом влади є народ. І в демократичних країнах основною формою участі громадян в суспільно-політичному житті держави, основною формою участі громадян в управлінні державою, громадою, регіоном є вибори.
Тобто кожен громадянин йде на вибори, віддає свій голос за того політика, якому він довіряє, чи за ту політичну силу. Тобто фактично він делегує свої повноваження цим політичним силам, які потім приймають рішення і керують державою, як то сказав, чи регіоном, чи громадою. Але все так побудовано, що у нас вибори відбуваються один раз на 5 років. І дійсно, іноді влада може трошки забути те, що вона обіцяла. Іноді просто може мінятися порядок денний. Тобто вчора була важлива одна проблема, зараз виникла інша, яку теж треба вирішувати. І стосовно якої теж треба розуміти думку громади. І тому тут це обов'язок держави. Знаходитись постійно у діалозі з громадськістю. Тут просто питання в тому, хто є громадськість і хто це позиціонує як громадськість. Тому що за однією людиною, яка говорить, що вона представляє громадськість, стоять там 50-100 тисяч членів його організації чи ті, хто йому делегували повноваження на діалог зі владою. А хто за кимось стоїть там одна-дві особи, які по суті є там співзасновниками його громадської організації, яка взагалі-то навіть не веде ніякої діяльності. Тому, ще раз повторю, влада повинна співпрацювати і вести діалог з громадськістю, але все ж таки треба визначати, хто громадськість і хто з цієї громадськості буде нести користь суспільству, користь громаді, а хто просто буде, як ви вже казали, іноді дестабілізувати ситуацію. Зрозуміло. Дякую, Вячеславе. Може, є коментар, Ір? Ні. Добре. Попри певні позитивні зрушення і здобутки, розбудова по-справжньому активного громадянського суспільства в Україні зараз триває. І, на вашу думку, яку роль мають відіграти саме в цій розбудові, в цьому процесі громадські організації? Вячеславе, будь ласка. Я вже сказав, що громаді дійсно треба бути в постійному діалозі з громадськістю. І саме громадські організації, в тому числі, все відштовхується від того, яку мету переслідує громадська організація. Тобто вони ж теж мають свою тематику. Одні там займаються допомогою ветеранам, інші займаються допомогою інвалідам, хтось займається допомогою іншим верствам населення, хтось просто там спілка там любителів книги, чи захисту животних, та таке інше. І тобто є певна спільнота, яка в якомусь певному напрямку дуже ретельно працює. В неї є своє бачення, яке може бути іноді ширше або глибше, ніж у чиновника, який сидить в кабінеті. Тому дійсно це дуже корисно, коли є нормальна співпраця між владою і між громадськими організаціями. І я вам скажу, що там, де громадські організації дійсно представляють якусь певну кількість людей, то ми завжди запрошуємо ці громадські організації, їх представників на свої наради, заслуховуємо їх думку і враховуємо їх в своїй роботі. Зрозуміло, дякую. Ігоре, те саме питання, на вашу думку, яку роль мають відіграти у процесі розбудови громадянського суспільства в Україні саме громадські організації? Я хочу нагадати, одні із лідируючих країн, де розвита демократія, якщо взяти на прикладі Велику Британію, там Франція одна із лідер демократичних країн, або Канаду, для того, щоб створити умови для розвитку, керівники цих країн спиралися особливо на громадськість, незалежно з якої думки. Тобто, наприклад, у Канаді, коли стало питання розподілу земельних ділянок і використання їх, то вони заручилися питанням громадськості і використовували це як джерело інформації. А згодом місцева влада зобов'язала муніципалітет, зобов'язала не просто використовувати, а зобов'язала використовувати думку громадськості для планування і стратегії розвитку країни. Тобто в обов'язковому порядку громадськість приймала участь у плануванні якоїсь стратегії розвитку. От Маргарет Тетчер у Великобританії, це я вже беру там досвід міжнародних країн, вона значну частину проблем переклала на громадські організації.
Це були зміни в охороні здоров'я, насамперед. Був перехід від грантів до контрактної основи. А у Великобританії, наприклад, взагалі... Ні, не в Великобританії, це у Франції. Були створені центри відповідальності. Тобто на договірних основах між державним службовцем заключались договір. Центр відповідальності заключав вже контракт з нижчими посадовими особами, і ті, відповідно до контракту, планувалася робота на рік, і відповідно до контракту вже несли цю відповідальність щодо контракту. Не виконав роботу, позбавляється посади. І з розвитком цих центрів відповідальності дійсно країна дійшла до великорозвинутої країни демократії. Тому без громадськості, без використання можливості громадськості побудувати демократичне суспільство дуже тяжко. Можливо, навіть неможливо. Зрозуміло, я ваша позиція. Дякую, Ігоре. Продовжу ваші відповіді. Національна безпека держави передбачає політичну, економічну безпеку, соціальну злагоду, духовний розвиток, захист прав громадян, боротьбу зі злочинністю, охорону здоров'я, захист історико-культурних цінностей, довкілля, спадщини. Ці її забезпечення – це спільна робота державних інституцій та громадянського суспільства. Але чи достатньо, от, на вашу думку, на сьогодні громадські недержавні об'єднання задіяні у процесі забезпечення національної безпеки України? Якщо ні, то чому? Ігоре, будь ласка. Ну, кожна громадська організація вибирає, як вже говорив, філософію свого існування. Тобто, чи охорона навколишнього середовища, от зоозахисники відносно там дотримання прав по відношенню до тварин. Якщо громадська організація виробила свою стратегію, є місія принести якусь користь для держави, планує свою тактику, якими засобами і методами буде йти до цілі, якщо вона дотримується своєї місії, дотримується своєї мети, то дійсно від такої громадської організації буде користь. Якщо вона просто створена для того, щоб увійти, наприклад, от зараз до громадської ради і впливати на державних службовців, то від неї користі особливо не буде щодо своєї мети створення цієї організації. От як говорив В'ячеслав Валентинович, що ти да я, де ми з тобою створили громадську організацію, для того, щоб протокольно увійти там в якийсь дорадчий орган, щоб впливати на якісь рішення. От це вже представники тої громадської організації, від яких особливої користі можна не чекати. Зрозуміло, дякую. Пане Вячеславе, чи достатньо, на вашу думку, громадські і недержавні об'єднання задіяні у процесі забезпечення національної безпеки України? Якщо ні, то чому? Ну, я думаю, є певні галузі, де все ж таки повинен бути обмежений доступ. Як? Ну, для того, щоб бути ефективними, вони все ж таки повинні бути нормально проінформовані. А безпека країни – це все ж таки такий напрямок, де дуже багато секретної інформації. Тому я навіть не розумію, як вони глибоко можуть в цей процес занурюватись. Але у нас є громадські ради і при Міноборони, і при Міністерстві там, по допомозі ветеранам, і інші. І вони впливають, до речі, впливають досить сильно на їх роботу. Добре, дякую. Я хочу доповнити. Будь ласка. В законі України про громадські об'єднання зазначено, що стосується національної безпеки. От зараз країна знаходиться у період війни, існують у нас такі парамілітарні організації. Ну, національні дружини – це не входять до громадських організацій. І прямо в законі це зазначено, що це не є громадською організацією. І впливати на патріотизм, доводити там свої цілі патріотичності в країні, це дійсно той позитив, який може громадська організація нести в суспільстві. Розуміло. Дякую. Переходимо до другого раунду. Його правила дуже прості. Ви можете поставити по два питання один одному. Thank you.
В'ячеславе, ваше перше питання до Ігоря, будь ласка. Пане Ігор, в вашому баченні, хто все ж таки такий є громадський активіст і яким він повинен відповідати критеріям? Ну, тяжко відповісти на таке питання. Ну, громадський активіст, я вважаю, що це людина, яка має, якщо люди зібралися в якесь громадське об'єднання, їх об'єднує якась спільна мета, спільна ціль, спільна освіта, спільний там стаж роботи. І ці громадські активісти, вже маючи на меті внести якесь покращення в одному чи іншому напрямку роботи, доносячи до державних службовців своє бачення розвитку, наприклад, формування правоохоронних органів, наприклад, формування медицини. Це от від таких громадських активістів є користь. Це громадські активісти, які поглиблено вивчили цю ситуацію, які в цій ситуації вже неодноразово були, які знають, які є недоліки, які варто використати там позитивні досвіди інших громадських організацій, в інших областях, можливо, в інших країнах. Тобто це громадські активісти, які мають певний досвід, їх пропозиції влучні і повинні бути використані в роботі. Так який саме має бути цей громадський активіст? Який саме? Ну, так, коротко. З досвідом освічений в проблематиці і компетентний. Я погоджуюсь, що дійсно, не дивлячись на те, що питання виглядає простим, але дійсно, мало хто сам собі відповів на це запитання, і коли сам собі задав, я сам почав мислити, а все ж таки, які критерії? Тобто, я тут почув дійсно компетентність. Якщо людина заявляє, що він громадський активіст, що в нього є якась думка, цю думку треба враховувати владі в своїй роботі, то він, як мінімум, повинен бути компетентним. Правильно? Друге те, що я почув, тут здатність чути і сприймати думки інших людей. Да? Тобто ви казали, там, чути там досвід інших організацій, чути іншу думку. І оце два таких критерії, які, на жаль, у нас, я думаю, 60-70% громадських активістів не відповідають. До того ж, я все ж таки вважаю, що якщо у нас кожен активіст, він приходить і він, не кожен, але є такі, які приходять і вони відразу говорять від імені всього народу. Хоча, як ми вже казали, є організація, де там 2-3 особи за цією особою стоять. Тому, мабуть, все ж таки вона або повинна бути авторитетною у суспільстві чи в громаді, чи мати підтримку певної кількості, хоча б за своїм напрямом, підтримки за своїм напрямом діяльності. Ну і ще я скажу, що таке елементарне таке критерій, але все ж таки повинна бути хоча б елементарна культура поведіння. На жаль, навіть цього від деяких активістів я не бачу. Зрозуміло. Дякую. Прокоментуйте, Ігор. Я погоджуюсь з тим, що культура поведінки повинна бути, але і не завжди це повинна бути якась громадська організація. Достатньо навіть одної людини, яка углиблено знає проблематику, знає питання і намагається донести свою пропозицію для його покращення, вдосконалення, люди взагалі, скажімо, представники влади взагалі цього чути не хочуть. Тоді цю думку чують інші представники громадських організацій, підключаються. І щоб глибше донести цю думку, вже приходять групою. Коли приходять групою, можливо, вже поведінка буде не столь адекватна. Скажіть, будь ласка, Сашко білий за галстук прокурора тягав. А як можна було йому донести інакше, якщо один раз запропонували, другий раз запропонували, третій? І що в результаті, в кінцевому ітозі, що було? Це ж прокурор потім був затриманий за хабаря. Так. Він тоді проявив свою безпорадність, бездіяльність. Якщо вже немає виходу, як потримати його за галстук, я не сприймаю це. Да? Ви пам'ятаєте, я свого часу, у 2016 році, навіть на вас заяву подавав прокуратуру. Ми ж не тягали вас за галстук, я дотримався більше законного шляху. Тобто я подавав заяву прокуратуру, ви пам'ятаєте, по поводу
конкурсу на, до п'ятого інтернату, що не вживаються ніякі заходи. Я написав заяву, що заступник голови обладміністрації зловживає своїм службовим становищем, не приймає таке рішення. Це було формально. Я розумів, що ну, фактично злочину якого нема, але для того, щоб прийшов співробітник прокуратури, прийняв для вас, від вас пояснення, опитав там інших співробітників держадміністрації, це повинно було якимось чином вплинути на вас і на ваших підлеглих, для того, що на це питання потрібно звернути увагу і якось на нього відреагувати в законному руслі. Ну, я не сприймаю того, що потрібно вживати якісь радикальні дії чи якось себе некультурно вести. Але якщо іншого виходу немає, як поступати? Ну, якщо ви говорите, проводите приклад з Сашком Білим, це доброволець, да, дійсно людина ну, таких радикальних поглядів була. Але ж ви ж десь там трохи відповіли на своє запитання. Вже потім, мабуть, навіть після смерті того ж Сашка Білого, цей прокурор був затриманий за хабаря. Тобто є система там правоохоронна, яка працює. І що б там не казали, ви знаєте, людей там кажуть, як крали, так і крадуть, нічого не міняється. Та міняється, тому що раніше це, може, здавали, всі знають, що раніше крали. І крали набагато більше зараз. І цей процес, він буде викорінюватись не один, не два, не п'ять років. Але раніше все було добре. Ви десь бачили там затримання високопосадовців, при минулих, навіть не при минулі, а при минулих владах. Да? А зараз ми це бачимо постійно. Тобто правоохоронна система запрацювала. І саме через оцей контроль, ну все одно, ну я там не знаю, мені казали, що в той же Румунії там два уряди розстріляли, поки там народ перестав брати хабарі. Ну якщо вони 70 років там брали ці хабарі, це за один день не зміниться. Так, я не погоджуюсь з цим, що правоохоронна структура запрацювала, просто певна категорія державних службовців виробила протиотруту відносно чогось, і удосконалили свої схеми, там, покращили якийсь свій захист для того, щоб як крали, так і крадуть. Але затримання є, арешти є, підрози вручаються. Ну, таке було раніше? Було раніше таке. Ну, це були поодинокі випадки. Давайте говорити, і не серед високопосадовців. Так а в нас серед високопосадовців він не має затримання. НАБУ жодної справи до суду просто не направило. Просто ми трошки відходимо від теми сьогоднішньої передачі, але я просто на те питання, що і хотів сказати, що якщо ми радикально підходимо, там, тягаємо за галстуки, ще щось робимо, ми закладаємо принципами, за якими дивиться суспільство і буде жити суспільство. І якщо ти там дозволяє собі, ті, хто знаходяться зверху, ті, хто позиціонують себе як лідери громадської думки, то що тоді чекати там, що буде серед людей, серед громадян? Тому не можна цього робити. Ви знаєте, це тяжкий шлях, але все ж таки треба йти правильним, нормальним, цивілізованим шляхом. Іншого немає. Іначе ну, ми прийдемо не до тої країни, яку ми хотіли бачити. Дякую. Саме для цього покликання є мета нашого проєкту «Дебати Миколаїв», щоб налагодити цю дискусію, культуру дебатів в країні, щоб люди чули одного і мали конструктив для вирішення нагальних проблем, які в них виникають. Ігоре, тож ваше перше питання до В'ячеслава, будь ласка. Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, у нас в Миколаївській обласній державній адміністрації створена громадська рада. Оця громадська рада півтора року не працювала, і деструктив в роботі громадської ради з'явився з того часу, як спробували висловити недовіру голові облдержадміністрації або запросити його до звіту. З того часу почались якісь незрозумілі дії на певних членів громадської ради, з'явились якісь бюрократичні підстави, тобто чому вона не працювала? І чому, коли Олексій Савченко написав заяву про звільнення з посади, знову ця громадська рада зафункціонувала? І тут уже стоїть питання, наскільки ви дозволите їй конструктивно з вами співпрацювати?
По-перше, я не бачу, щоб вона запрацювала. Якщо вже ж повертатися на самий початок, то знаєте, коли закладається гниле підґрунтя, то важко розраховувати на те, що потім це буде там якось впевнено стояти і впевнено працювати. Я не пам'ятаю, як створювалася ця рада. Ми взагалі жодного впливу не оказували на те, як там формувалися там ті списки, як відбувалося рейтингове голосування. Ви з цим згодите? Тому що ви це прекрасно знаєте. Я не знаю, я не вчаствував тоді. Ну, ви не брали участь, але все ж таки, я думаю, що ви спілкувалися з людьми, і ви це знаєте. Але потім що відбулося? Це ж я чув від самих громадських активістів. Є певна група оця активна, да, там, яка там некомпетентну активність, як правило, проявляє. І вони між собою домовились про те, що один за одного проголосує. І є певні організації, які дійсно вели активну діяльність, мали там багато реалізованих проєктів, мали багато членів за собою, але вони не увійшли, тому що була змова. І саме оці люди, які попередньо змовились, саме вони постійно вносили деструктивну роботу. Якщо ви говорите, що ви там попитались винести недовіру голові облдержадміністрації, ви взагалі положення читали? Ну, ви не член цієї ради. Але члени цієї ради, вони читали? Читав засоби масової інформації, про що було сказано. Там передбачено взагалі-то, що вони можуть виносити довіру чи недовіру. Їх завдання – співпрацювати з облдержадміністрацією. Якби вони були громадською радою там, при адміністрації президента, вони б могли давати оцінки там, областям і там, давати якісь рекомендації. А тут це взагалі не їх компетенція. Мало того, як відбулося це голосування? Не проголосувала більшість за цю недовіру. Десь в порушення всіх положень, всіх регламентів, які вони самі розробили, які вони самі своїм голосуванням фактично затвердили. Вони десь там на ступеньках зібрались, не порахувавши ні скільки їх. І фактично це була така фейкова заява. І це там, до речі, буде однією з тем моїх наступних питань. Але ще раз говорю, по-перше, недовіру ніхто не виразив, але тоді дійсно пройшов певний розділ між активістами, які прийшли дійсно працювати, у яких були проекти, в яких були там напрямки, в яких вони хотіли реалізовуватись. Там. І на тих, хто окрім політичних заяв і деструктивної діяльності не вів. І саме більшість цих активістів це показали в 2016 році. Я би хотів уточнити це питання. Так, дивіться, не лише недовіру, а поставилось питання, щоб прозвітував про роботу. Прозвітував? Ви говорите про довіру. Ну, висловили недовіру, це писали в засобах масової інформації. А взагалі була вимога, ви пам'ятаєте, Національний корпус зібрався під стінами облдержадміністрації і вимагали прозвітувати про виконану роботу. А чому зібрався Національний корпус? Тому що було самогубство Льотчика Волошина. Я хочу почути про спрямування роботи цієї організації і чому він і при чому тут звіт голови облдержадміністрації щодо його діяльності у всіх напрямках там народного господарства стосовно того, що прийшов і щось сказав Нацкорпус. Ото і була сама така діяльність, яка вона дійсно носить певний заказний характер. І хтось долучився, я не знаю, хто з яких там причин до цих протестів долучався, але результат ми бачимо. Приїхали люди з інших областей, які дуже опікувались Миколаївською областю, мабуть. І це мені теж дежавю 16-го року, коли у нас для того, щоб висловити недовіру обласній владі, треба було стягувати когось з інших областей. І потім так собі поїхали. А ті, хто залишились, і ті, хто конструктивні, ті, хто працювали, сказали, ми в цьому участі приймати не хочемо. І це ж не ми не давали вам два квартали збиратись. Ну, взагалі-то, за вашим положенням, якщо ви два квартали, не ви, а громадська рада не збирається, ми взагалі мали підстави їх розпустити. Але ми цього не зробили. Будь ласка. Будь ласка, організуйтесь, але коли ви організувались? Тут не при чому там звільнення чи не звільнення Савченка, вибори чи не вибори. Ваша громадська рада обирається на 2 роки. І вже підійшов термін закінчення повноважень цього складу ради. Зрозуміло. І, мабуть, тому ви активувались. Але трошки занадто пізно теж. Ні, активувалися після того, я бачу по членам громадської ради, після того, як пішов Савченко. І після того, як написав заяву про звільнення з посади голова громадської ради. Але ви уходите від питання. Я питаю, чому, коли громадська рада спробувала придивити якісь претензії керівнику, і почався деструктив?
не приходили для кворуму деякі громадські активісти, тому що відсутність кворуму неможливо прийняти рішення. Ви говорите, збиралися на ступеньках, можливо, були кабінети закриті, де можна було зібратися в залі. Тобто було дуже багато нюансів, які заважали громадській раді збиратися і приймати відповідні рішення. Те, що приїжджали з інших міст, це значення ніякого немає. Ви розумієте і пам'ятаєте, що це було спочатку з будівництва цього репорта, де не зрозуміло, які суми куди уходили. Це загибель там все взагалі героя АТО Волошина. Це все накопичилося відразу і висловили таку от недовіру і питання звіту. Після цього почались бюрократичні якісь вимоги, якісь утискання, відсутність деяких кишенькових громадських активістів для відсутності кворуму, для того, щоб прийняти рішення. Все, рада не працює. До тих пір, поки не звільнився Олексій Савченко, не звільнився голова ради, зараз намагаються зібратися. Якщо ви говорите, що ніхто не заважає збиратися, от зібралася на прошлому тижні громадська рада, до вас прийшли, запросили вас, прийдіть, будь ласка. Чому ви, якщо ви прийшли до влади з метою мати якусь додаткове джерело інформації для покращення, вдосконалення роботи, чому ви не захотіли підійти в залу? До залу? Пробачте мені, я знаходжусь на роботі, і я, ну, на відміну від деяких громадських активістів, які взагалі ніде не працюють, в мене є робота. І я цю роботу планую. І в мене є розписані зустрічі. І в мене є розписані заходи. І коли ви мені з порогу заходите і говорите «Здравствуй, підемо розмовляти», я готовий розмовляти. Але тоді, коли в мене буде час, коли я вам цей час визначу. Знову ж таки, да, про культуру комунікації, так, да, щоб одні почули других. Давайте не будемо вже дуже відхилятися від теми нашої сьогоднішньої програми. Ваше друге питання до В'ячеслава Ігоря, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чому неналежним чином на сьогоднішній день працюють комісії, конкурсні комісії для призначення на посади, і чому не в достатній мірі використовується думка громадськості для відносно конкурсантів для призначення на посади? Ну, ви вважаєте, що недостатньо ефективно. Я вважаю, що нормально працює. Я можу привести приклади. Да, ви приведіть конкретні приклади, то ми можемо простіше друг друга зрозуміти. Будь ласка, останній приклад, який я буквально вчора почув. Головним лікарем спортивного обласного диспансера призначена Кравченко, яка не пройшла комісію. Інший приклад. В комісію до медицини громадська рада вирішила, винесла рішення включити там, не пам'ятаю, Рябченка, ще когось. Документи помінялися і вже представники громадської ради, інші люди. А виключили Рябченка з медичної комісії. Людина, яка постійно займається питаннями медицини, освічена щодо проблематики медицини. Добре, в нього немає медичної освіти, немає медичної. Для цього медична освіта, можливо, не потрібна. Але він спілкується з медсестрами, з лікарями, він знає проблематику. Вчора він підняв питання в інсультному відділенні, дзвінок стоїть такий, тривога ціла. Правильне питання, правильне, що головний лікар не бачить, як там викликають медсестру в разі потреби. Та може іноді є певні там негаразди, які там 50 років стояли, просто око замилили. І тут дійсно думка зі сторони важлива. Але ви мені пробачте, як я можу серйозно, ми ж в першій частині передачі так добре розмовляли про те, що людина повинна бути компетентна, за людиною повинна там стояти там якась певна кількість таких же компетентних людей, які говорять, да, це саме наш лідер, це саме наш представник. Мені важко побачити тих лідерів, які скажуть, що Рябченко – це їх представник, і що це людина, яка умніша і компетентніша за них. От для мене висунення Рябченка в медицину, медицина – це дуже, дуже важливий напрям, там ціна ошибки – життя людей. А ви направляєте туди людину, яка взагалі в медицині, ви кажете, вона розуміє тільки з розмов з медсестрами, ну то це її рівень компетенції.
Про останнє, про що я говорю, це та людина, яка там дулі показує, да, там в Фейсбуці виставляє. У мене діти в школі знають, що таке хорошо, що таке погано. І де ж та культура поведінки? Це та людина, яка виходить на вулицю Соборну і матюками оре на літніх людей. Ви хочете сказати, я цю людину не сприймаю і не буду сприймати як активіста. І мені навіть оцих двох останніх речей достатньо для того, щоб з цією людиною не співпрацювати. Тому що який приклад ми показуємо суспільству, коли такі люди виходять і ми їх позиціонуємо як лідери суспільства. Я це не розумію і ніколи не зрозумію. Тобто ви цим самим підтверджуєте, що громадська рада прийняла одне рішення, ви не захотіли цю особу і переробили рішення і включили до комісії? Ви мені покажіть рішення, там де це рішення громадська рада прийняла. Я, по-перше, таке рішення не бачу. Наскільки мені було відомо? А по-перше, навіть якби воно було, у мене була би, ну, скажімо так, дуже великі сумніви. Ну, в мене взагалі тоді запитання до громадської ради. Якщо у вас є певні організації, від вас ви кажете, ушли там приліпали чи там запроданці, да від вас пішли ті люди, які працювали і працюють, з проектами продовжують працювати і роблять дуже велику користь для тих, ким вони опікуються. Від вас пішли волонтери, не ті волонтери, які приходили тільки... Дайте нам щось, ми там відвеземо до Маріуполя чи ще до чогось. Які стояли там до 16-го року, сиділи Романчука в кабінеті, а потім прийшли розповідати, який він поганий. Не оці волонтери, а ті волонтери, яких знають в кожній військовій частині. Ті волонтери, які кожен раз зустрічають, які кожен раз провожають наших воєнних в зону АТО. Ті волонтери, які зустрічають гроби з нашими хлопцями, які опікуються, які постійно знаходяться поруч з сім'ями. І цим людям плюнули в обличчя і сказали, ми тут скільки ми стояли, ми тут кричали гасла, а я саме перший заговорив про медицину, то саме я громадський активіст, а ви ніхто. Я таке не сприймаю. Ну, ви щойно розповідаєте, ви вже ділите громадських активістів на хороших і поганих. Ви розділились, від вас люди пішли, вони повиходили, частина вийшла з громадської ради, а частина сказала, що я з цим складом громадської ради працювати не буду. Це ж не ми їх попросили, це їхня думка. Вони вас не сприймають, не вас, а не сприймають ту частину громадської ради, яка, на жаль, не проявляє повної компетенції. Я не говорю про всіх. Але ви мені пробачте, ну, я деякі речі не розумію. Ви говорите про те, що культура, вона не важна поведінка. То ви вважаєте, що такі люди можуть бути в громадській раді? А люди, які відверто антисемітські висказування дозволяють собі в інтернеті. Жидовка, жиди, мало того, там, просто абстрактно кажучи, а іноді про інших людей. Ви переходите на якісь особистості? Тобто. Бачимо, що... Я б не дав у себе так вести людині, яка знаходиться зі мною там. Вже трохи відхиляємося і теми, від таймінгу, на жаль. Бачимо, що тема все ж таки культури і комунікації, взаємної комунікації між громадськими представниками, активістами та представниками органів влади. Ще попереду ця співпраця добра, налагоджена. Дуже коротко, будь ласка. Дуже коротко. Я вам хочу сказати, що не дивлячись на те, що дійсно мені важко сприймати людей, яких немає елементарної культури спілкування, але якби ви процедурно правильно все зробили, виконали ті дії положення, які ця громадська рада проголосувала, чи це мені подобається, чи це мені не подобається, але я все ж таки виконав все, що я був зобов'язаний виконати. Дякую, зрозуміло. В'ячеславе, йдемо далі. Я вибачаюся, але таймінг там, ми ще не підійшли навіть до третього раунду, а вже час впливає дуже швидко. У нас є друге питання від В'ячеслава до Ігоря. Будь ласка. Питання, воно навіть в самому руслі нашої дискусії, воно вже, мабуть, риторичне. Чи є місце політиці в громадській раді при облдержадміністрації? Чи повинно воно взагалі бути? Чи вона повинна займатися політикою? Чи вона все ж таки повинна займатися там, роботою там, в певних напрямках? Я можу відповісти коротко, що політиці в громадській раді не повинна бути, вона повинна займатися вирішенням питань місцевого значення. Тобто, місцевого значення. Громадська рада повинна впливати на рішення органів державної влади, повинна
запропонувати, що не потрібно дорогу будувати до Снігурівки, а басейн будувати у Баштанці. От ви ж по цим питанням не радитесь з громадською радою? Ну, побудували б дорогу до Снігурівки. В той час, як три інших райони, Казанківський, Новобузький і Баштанський, залишились без дороги, без сполучення з Дніпропетровської області. Чому побудували на дорогу на Снігурівку? Тому що там є саматний завод, там є керівник з грошима, який може поїхати поспілкуватися з тим самим Гройсманом, чи якось вплинути на голову облдержадміністрації. І будуючи дорогу, кожен чиновник дивиться, де можна отримати якісь відкати, тому що все ж будується на відкатах. Ну, дивлячись на цю дорогу на Снігурівку, от не лише цей асфальт такий постелений, дорога, а обочина. А в обочину теж повинна вкладатися певна сума грошей, там, вкатка, щебені і таке інше. Ось і проблеми. Ви подивіться зараз на цю обочину, яка зараз на Снігурівці. Ми просто говоримо зараз взагалі, але ж все-таки це безфактажно і без... Не політика, а вирішення місцевих питань. Взагалі, ми не можемо нікого обвинувачувати без цих... Я просто можу логіки будівництва дороги саме туди доповісти. Тому що якщо ви говорите про компетентність, то ви б, мабуть, повинні були знати, що це не є дорога державного значення. І якщо на дорогу, яка йде на Кривий Ріг, ми все ж таки отримали і будемо отримувати державні кошти, поки не отремонтуємо, то Снігурівка і Березнегувати ніколи цих коштів не побачила. І в нас іншого виходу. Це інша тема іншої програми. Друге, дякую вам. Дякую. Другий раунд дебатів завершено. Нагадаю, що сьогоднішня тема – громадський контроль діяльності влади, конструктивна співпраця чи деструктивне маніпулювання. У студії Ігор Блошко та В'ячеслав Бонь. Зараз я пропоную вам відповісти на запитання від наших журналістів, від наших колег і телеглядачам. Я нагадую, що свої запитання учасникам дебатів ви можете надіслати у Viber чи на сторінку Facebook. Номер Viber ви зараз бачите на своїх телеекранах. Я нагадую, що сьогоднішня тема – громадський контроль діяльності влади, конструктивна співпраця чи деструктивне маніпулювання. У студії Ігор Блошко та В'ячеслав Бонь. І питання, на якому ми зупинилися. За даними управління юстиції в Миколаївській області, на сьогодні зареєстровано близько 1500 громадських організацій. Це значна кількість як для регіону. Але чи свідчить ця кількість про якість та ефективність роботи недержавних об'єднань на теренах області? В'ячеслав, будь ласка, вам слово. Ще раз, будь ласка, питання саме. Тобто кількість громадських організацій зареєстровано в Миколаївській області близько 1500 одиниць. 1500 громадських організацій в Миколаївській області. Чи свідчить ця кількість про якість і ефективність роботи цих недержавних об'єднань? Ні, ніяк не свідчить. Я думаю, що серед зареєстрованих громадських організацій максимум 10% громадських організацій дійсно працюють і дійсно показують реальну діяльність. Дуже багато громадських організацій, вони знаходяться просто на папірці. Зрозуміло. Я можу доповнити. Готуючись до ефіру, теж з цікавості подивився, що ж це за громадські організації, де їх біля 1500, це тільки ті, які мають статус юридичної особи. Наприклад, одна із них ще з 94-го року створена Романом Зобзалюком, і вона досі знаходиться в стадії організації, яка діє. Вона взагалі і не існує. А відповідно до статті 22 закону України про громадське об'єднання, державний контроль повинен здійснювати державні органи. В цьому ж законі сказано, що не громадські організації не мають права втручатися в державні справи, не державні службовці не мають права втручатися в громадські організації. І цим же ж самим, цією ж самою статтєю сказано, що державні органи ведуть контроль здійснення громадських організацій. По-перше, щоб ці громадські організації проявляли свою значимість, вони повинні звітувати, повинні оголошувати про використані фінансові ресурси,
Ну, тобто повинен бути звіт, щорічний звіт. Якщо цього звіту немає, чому державні органи не приймають рішення, що ця організація не заслуговує на існування в подальшому? Раніше це було прокуратура наглядала за наглядом дійсності. Зараз прокуратури загального нагляду немає, і державні органи не виконують свої обов'язки. Зрозуміло, дякую. Йдемо далі. Дуже мало часу сьогодні у нас. Державне фінансування громадських організацій. Наскільки воно доцільне? І чи може цей фактор позначитись на роботі цих організацій? Недержавних об'єднань. Я можу зразу сказати на прикладу Великобританії. От є так званий третій сектор у бюджеті від Великобританії. І цей державний сектор використовується для фінансування громадських організацій. 42% цього третього сектору використовується у сфері освіти. Чому там Оксфордський університет такий є? Хоча він не прибутковий. Тобто, нормальні організації, де розвита демократія, вони вкладають гроші в громадські організації для того, щоб вони розвивалися, приносили користь для суспільства. У нас карманним організаціям можуть виділити тим 300 тисяч, тим мільйон, тим ще декілька. Тобто вибірково. Дякую. Державне В'ячеслав, ваша відповідь. Мабуть, в мене є запитання, що таке в вашому розумінні карманні організації? Ну, назвіть приклади, будь ласка. Ну, я не буду входити чи називати прізвища. Карманні організації ті, які йдуть на угоду співробітництва. Які саме? Вони не ведуть діяльність, вони не використовують ці кошти на функціонування своєї організації, на виконання своїх уставних цілей. Ну, не кожна організація може отримати кошти. Не кожна в нас громадська організація. Не кожна організація працює. Там тисяча, дві, п'ять тисяч. Якщо в організації немає фінансування, вона й працювати не може. Плодотворно, так би, якби їй хотілося. Дійсно, ті організації, які ви допомагаєте фінансуванням, я вам дякую за це, що ви допомагаєте деяким громадським організаціям фінансуванні. І дійсно ці організації працюють. Просто приведіть приклад карманних організацій, де дані кошти на якісь там цілі, які ви називаєте карманні. Ну, не кожна організація може отримати, правда? Зрозуміло. На жаль, сьогодні, можливо, через таку подію, що у нас відбулася на ефірі, наш час просто вичерпався дуже швидко, але ми вже не встигаємо, ми зараз вийдемо з ефіру. Ми завершили третій раунд дебатів, я вбачаюсь, але я вам дякую за змістовні відповіді, аргументовані. На завершення дискусії, можливо, зараз у фінальній вашій промові, можете його поставити. На завершення дискусії, підсумки. Чи вплинула на вас позиція опонента, якщо, звісно, вплинула, і який аргумент іншої сторони ви вважаєте сильним? По 30 секунд. В'ячеслава. Ну, взагалі-то я радий, що в дискусії з представником громадськості я почув взагалі аргументи, тому що це дійсно, ну, навіть половина на це, не способна просто. Але, ну, з чимось я погоджуюсь і з чимось я навіть не спорю, тому що сказано багато дуже правильних речей. З чимось не погоджуюсь. Але коли є дискусія, ну, це дійсно спосіб почути друг друга. І, ну, сьогодні я почув для себе також деяких питань, які я прийду, як, ну, посадова особа для себе там буду, ну, проясняти і дивитися, що там відбувається. Розуміло, дякую, В'ячеслава. Я вже біг у дебатах, але я хочу використати ці 30 секунд на питання. Питання знову стосується громадської ради. Громадська рада, яка зібралася на минулому тижні, направили вам своє рішення. Чому це рішення не озвучено, не виставлено на сайті, щоб воно було прийнято? Чому ви блокуєте роботу громадської ради? Рішення у вас є положення. Дуже коротко, будь ласка. Згідно з яким повинна там проголосувати певна кількість особисто за це питання. У вас ті люди, яких ви поставили, частина тих людей, як мінімум одну, я можу доказати, що їх в залі на момент голосування не було. Ви не маєте права оцінювати це рішення, ви повинні його виставити. Я думаю, що дискусія триватиме і за кадром, а, на жаль, час нашого ефіру вже закінчився. І я дякую вам за участь у дебатах, Миколаїв. Для наших телеглядачів я нагадую, дивіться нас наступного вівторка о 19:30. На все добре.